5 вересня Вища духовна семінарія Святого Йосифа Львівської архідіецезії урочисто розпочала новий навчально-формаційний рік. До занять приступило 15 семінаристів, троє з яких лише розпочинають свою формацію. Спільноту семінарії збагатили брати із парафій в Рудках, у Новому Яричеві та Перемишлянах. Святу месу для семінаристів очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні із ректором, викладачами та вихователями семінарії. У своїй проповіді митрополит зосередився на пастирському листі святого Йосифа Більчевського, написаному на початку Першої світової війни, коли панували страх і невідомість, що руйнували людське життя і сумління. На завершенні святої меси усі присутні отримали благословення мощами блаженного Роландо Ріві, італійського семінариста, мученика, який 13 квітня 1945 року був закатований і прийняв смерть із рук комуністичних партизанів, лише за те, що з глибокою ревністю визнавав свою відданість Христу і його церкві. Мощі цього італійського блаженного 20-го століття зберігаються у каплиці семінарії з 2020 року, і семінаристи часто моляться до Бога за його заступництвом.